Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і ви на україномовному каналі, який присвячений стратегії в історії парадокс, як «Залізниця С4» або ж «Hearts of Iron Fall». У сьогоднішньому відеороликові, якщо ви приділите мені трошки свого часу, а це всього-навсього 3 хвилини, я розкажу вам все те, що знаю я про «Hearts of Iron Fall» і все те, що треба знати вам, аби раз і назавжди позбутися сумнівів, чи варто вам її купувати, чи ні. Тож, друзі, я бажаю вам всім приємного перегляду, обов'язково і тим новичкам, людям, які тільки що зайшли на наш канал, ну і буде цей відеоролик корисний для моїх старих старогвардійців, підписників, які довгий час є із альтернативною історією. Тож, розпочну із того, що у нас розпочинається історія із двох періодів. Перший з них буде розпочинатися у 1936 році, 1 січня, за 3 роки до печальних, трагічних подій Другої світової війни. Ну, а другий історичний період буде розпочинатися за 2-3 неділі, як каже Арестович, до наймасштабного конфлікту всього людства Другої світової війни. Але попри те, що от графіки практично вже звужені до мінімуму і все може піти не по плану, у вас все ж таки буде нагода зробити альтернативну історію таку, яку будете хотіти ви. Неважливо, за яку країну ви будете грати. Важливо лише те, як ви будете грати і що ви в першу чергу будете хотіти бачити. Чи то там вашу країну, яку можна змінити із середини, назначивши своїх міністрів, назначивши, віддавши точніший пріоритет там економіці, військовій сфері, мобілізації, підготовці до війни, чи будівництву вашої сильної економіки, яка буде допомагати країнам, які воюють по методиці ленд-лізу, це все буде залежати від вас. Також у механіці Hearts of Iron Fall є можливість по дереву фокусів вибирати альтернативні шляхи, які після вашого вибору дадуть вам можливість, як на конкретному сьогоднішньому примеру із Польщею, створити альтернативну історію. Тобто ми не будемо воювати із поляками за Дацинг, того що Дацинг він був обміняний на Словакію, але ми будемо воювати із литовцями, естонцями та латвійцями, за їхні території того, що так був, хотів наш не дуже вельми добрий німецький лідер Адольф Гітлер. Тобто на цьому примірі у сьогоднішньому відеороликові це лише маленька частина того, що ви можете зробити у цій неймовірно крутій стратегії, яку я обов'язково рекомендую вам і яку рекомендую, щоб ви подивилися на нашому каналі, навчилися грати та насолоджувалися ігровим процесом.